Салют всім. Хотів сказати про одну штуку, одну історію про купівлю машини, як її пригнати з-за кордону. Тобто багато з вас, напевно, шукають інформацію в інтернеті, чи можна самому пригнати машину з Європи, чи ні. Ну, от розкажу якісь за і проти. Тобто плюси, мінуси того, щоб самому пригнати машину з-за кордону і розтаможити. Так? З чого почну? З плюсів. Почну з плюсів. Так, машину за кордоном можна пригнати. Для того ви що? Заходьте на сайт mobile.de або AutoScout любої країни. Тобто найкращі машини шукати в Нідерландах, в Німеччині. Ну, наприклад, я би не рекомендував з Польщі. Ось окрема в мене думка взагалі до машин на литовських номерах, ті, що приїжджають з Литви, тому що, друзі, їх привозять з Литви, їх вже перепаковують, привозять три машини, роблять дві, і от звільнюся, вже до вас виїжджає машина, ну, якщо зверху буде BMW, а всередині якийсь, не знаю, Volkswagen чи ще щось, ну, тобто, я навіть не здивуюся. Це реально машину привезти, так, ви шукаєте машину, зв'язуєтеся з продавцем, приїжджаєте, ніби купляєте її. То, що вам треба знайти зразу машини дві або три в районі, там, наприклад, 100 кілометрів, щоб ви могли порівняти їх. Та, припустимо, там одна не підійшла, тобто по кузову там, чи по чомусь, по мотору. І тоді ви їдете дивитися на другу машину. Ну, висока ймовірність того, що вам та машина, яку ви спочатку побачили, може не сподобатися. Та? Тобто вона може чимось вам не підійти. Пошукали машину на різних сайтах. Зв'язалася з водієм. На сайтах, ну, на mobile.de, як правило, пише, якою мовою розмовляє водій. Що вартує дивитися при виборі машин на сайтах? Перше, це обов'язково дивіться, чи Євро 5, чи Євро 4 в описі машини є. Друге, виставляйте 2010 рік, 60-го року. Можна завозити зараз машини. Ну, в Україні їх можна розтаможити згідно нових правил, знижених тарифів. Дивіться, чи є на фірму машина, чи фірма продає юридичне чи фізичне лице. Бо якщо юридичне, то в них деяке вказано ціна, що вони, наприклад, вертають ПДВ. Тобто, якщо пише, що машина 6 тисяч, наприклад, там мінус 10% ПДВ, вони пишуть, знаєте, то ви заплатите 5400. Тобто 600 євро ви зекономите. Не забувайте врахувати дорогу до Німеччини чи до Голландії, туди-сюди. Тобто туди зручно летіти літаком, назад ви вже, звичайно, що поїдете своїм ходом. Ось. Приїхали, вибрали машину. Як правило, що? Ну, вам віддають техпаспорт і все. Ви повинні знати пакет документів, які ви маєте мати для розмитнення цієї машини в Україні. Тобто ви їдете в... Там їдете в поліцію, їдете в їхнє МРЕО, знімаєте машину з обліку, платите за квитанцію купівлі-продажу, бо вона вам тут буде потрібна, платите за документи, якщо вам там потрібно буде якісь там для повернення ПДВ і так далі, їм вони вам дадуть пакет документів, транзитні номера купляєте. Ну, я вам скажу так от, приблизно 250 євро вам будуть коштувати транзитні номера німецькі, щоб приїхати ними в Польщу. Та? Тобто 250 євро, туди вже входить приблизно 50 євро вартість талону купівлі-продажу, та, цієї квитанції, що ви купили. Тобто 250 євро – це вже якісь мінімальні обов'язкові витрати. Все, ви приїжджаєте, бачите машину, там якимось чином її провіряєте, і тоді нею шаруєте в Україну, приїжджаєте на границю, ви її можете розтаможувати зразу на границі, а можете, ну, що біля Львова, це в Городку, та, де є митниця, ну, як правило, там всі розтаможують, тобто приїхали польський кордон, вам дали всі документи, ви виїхали, якщо для повернення ПДВ потрібно, ви зайшли там відділ такс, туди-сюди, вам ват, точніше, перепрошую, оформили ват, все, в'їхали на Україну, там зробили зважування машини, не знаю, в Україні пройшли всі теж відділи на самій границі, тобто це там біля Львова, чи це буде Раваруська, чи то буде Шегині, пройшли екологію, пройшли там всі спецслужби, які потрібні, спеціаліст огляне вашу машину, тобто в якому вона стані заїхала, чи вона там не тече, не капає в неї масло і тому подібне. Ось, і тоді зразу їдете
на митницю. Ага, при в'їзді в Україну ви вже маєте мати сплачене мито. Ви вже повинні мати сплачене мито за свою машину. І тоді ви маєте нею правило в'їхати в Україну. Така от дебільна система, звісно. Тобто, якщо ви цього не зробите, вам треба приїхати на границю, ставити машину, входити в Україну пішки, платити мито в Ощадбанку. Тоді можна забирати, маючи номер цієї квитанції, можна забирати машину з площадки на митниці. Якщо це роблять гонщики. Гонщики – це спеціально навчені люди, які їздять, приганяють ті машини. Їхні послуги коштують 400-500 євро. Вони їдуть, вони звідти не вертаються, поки вони не дають вам машину. Ви даєте їм якийсь завдаток, вони їздять, вибирають машину, скидають вам фото, відео. Вони, як правило, вже працюють з брокерами на таможні. Та? Окремо послуги брокера, якщо не помиляюсь, там десь 100 євро коштують. Та? Тобто тут вони вже входять в ваших 400, бо ці хлопці дають. І сертифікат про походження в Львівській області, він коштує, про Євро 5, да? Про походження авто, він в Львівській області коштує в районі там 2,5 тисяч гривень, в інших областях він менший. І його ще треба робити там декілька тижнів. Раз ви прийшли, пригнали машину, подали документи, другий раз ви пригнали, вам на неї подивилися, а третій ви вже приїхали з сертифікатом. І аж тоді ви можете отримати пакет документів про розтаможене авто для постановки його на облік. Гонщики приганяють машину, ви переїжджаєте в Польщу, як я робив. Та я приїхав в Польщу, сів в машину і нею заїхав в Україну. Я сам заїхав, вони просто їхали переді мною або зі мною в машині. Тобто тут якби по-різному буває. В'їхали, вони вам роблять пакет документів, всіх на таможні, і тоді ви вже спокійно їм доплачуєте решту суму вартості авто. Ну, спочатку я давав завдаток. Завдаток я давав в розміру мита. Там десь в районі там, до 2000 доларів. Ви в'їжджаєте машиною, так по-любому вона вже буде ваша, бо в неї заїхати без оформлення документів, на ній ніхто з'їздити не може. Їздити не зможе, тому не бійтеся, що хтось її забере. Ну, у вас чи там будь-які інші речі, такі, знаєте, що вкрадуть там, чи не дадуть всіх документів, ні. Все дають, все буде. Резолюція. Користайтеся послугами тих людей, які вже вміють добре робити свою справу. Та ви переплатите гроші. Ну повірте мені, скупи платить двічі. Якщо ви будете їхати самі, ну ви дуже сильно і дуже довго будете їздити по Європі, щоб знайти своє авто. Ви привезете неповний, наприклад, неповний пакет документів, ну чи щось в такому плані. Неповний пакет документів, ну, що будете після того робити? Тобто я наприклад, цього, ну, цієї комбінації я не уявляю. Ви привезете машину, вам скажуть, там вас не вистачає такого документу, чи вас не вистачає такого документу. Ну, реально, переплатіть гроші і так не переплатіть. Мені ціну за авто вже сказали з розтаможенням у Львові. Мене возили два рази в Польщу, я не заплатив ні за дорогу, ні за що. Мені навіть заправили і помили машину. Машина приїжджає не бита нашими дорогами, машина приїжджає в хорошій якості, набагато краще, ніж то, що у нас тут можна купити за ті самі гроші. Рекомендую. Мені допомагав такий хлопець Саша. Кину ссылку на них, вони декілька автомобілів пригнали, один з них, який я забрав собі. Вже їжджу ним не перший день, перевірив його, все актуально, все працює. Тобто самому зараз фізично машину дуже тяжко завезти в Україну. І розтаможити, поставити на українські номера. Можна, ну, це можливо, але просто це буде дорого. Простіше заплатити людям, які вам і завезуть на вас. І ви можете протягом одного календарного року, не маєте права протягом одного календарного року завозити більше машин, тому що ви загнали тільки, ну, по знижених тарифних ставках. Звісно, ви ще можете іншу завезти. Всім подякував. Отак от я, Сашка, розказав вам, як краще то робити. Якісь питання, пишіть ссылки на сайті з автомобілями, я дам знизу. Нажимайте лайк, якщо вам сподобалося. Або коментуйте то відео. От це в мене перший, напевно, такий репортаж, але я з тою проблемою дуже сильно довго жив в голові, як привезти авто. Висновок, я його віз, я це пройшов через себе. І як висновок, краще заплатіть комусь, хай для вас це зроблять. Ринок там машин набагато ширший і вони набагато кращому стані. Дякую.